Картопля – найпопулярніший продукт на українському столі. Як відомо, прийшла вона до нас з Америки. Існує безліч сортів цього корисного овоча, але різняться вони практично лише через різний вміст крохмалю, що впливає на смак та розварюваність. Картопля, або як її ще називають у народі другий хліб, містить корисні мікроелементи, що так необхідні організму. То картофель лучше употреблять в отварном виде в мундирах или запеченный в духовке, тогда будет минимальная нагрузка на желудочно-кишечный тракт, так как менее будут выражены крахмалистые вот эти вещества. Страва з картоплі відрізняється високим вмістом вуглеводів, клітковини, білків. Розповсюджено також вживання картопляного соку, але треба обов'язково брати до уваги стан кислотності вашого шлунку. Також сок картофеля применяють для лечения пародонтозів, гінгівітів, тобто полоскання із сока картофеля. Завдяки вмісту калію він сприяє виведенню з організму зайвої води, нейтралізує надлишки кислот, що накопичилися в організмі, нормалізує обмін речовин, роботу серця і шлунково-кишкового тракту. Корисний при захворюваннях печінки. Для кращого переварювання і легкості шлунку вживайте картоплю у першій половині дня та поєднуйте з овочевими салатами. Цукровий діабет передбачає зменшення картоплі у раціоні. А як бути тим, хто хоче схуднути? Употребляти даний продукт можна, єдине, що якщо ви ходите в спортзал, занимаетесь регулярными тренировками, то картофель, как углеводная нагрузка, лучше будет перед, где-то за час до тренировки. То есть это даст вам энергию для занятий, а уже после тренировки для формирования рельефа, то уже лучше, конечно же, белковая пища. І як завжди, до вашої уваги рецептик. Вимиту неочищену картоплю нарізаємо скибками, викладаємо на тацю, змащену олією, приправляємо за смаком, розкладаємо поверх кубики грудини курячої, далі кружечки цибулі, посипаємо натертим сиром, ставимо в розігріту до 180 градусів духовну піч, випікаємо до готовності. Смачного!